Що ж, у ніч на 6 липня 2024 року ворог завдав удар безпілотниками класу «Шахет-131» та «136». Було запущено 27, 24 збиті. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. За даними військових, БПЛА були запущені із Криму та Курської області у Росії. Захисникам неба вдалося уразити 24 шахети у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Донецькій, Сумській, Чернівській, Вінницькій, Київській, Кіровоградській та Миколаївській областях. Ворог завдав удару по енергетичній інфраструктурі Сумщини. За даними Сумської обласної військової адміністрації, у ніч проти 6 липня внаслідок атаки шахедами було знеструмлено населені пункти області у кількох районах. Аварійно-ремонтні служби працюють над відновленням. Також ворог завдав удару по Селидове Донецької області. Російські нацисти вбили 5 осіб, ще 8 поранено внаслідок атаки двома авіабомбами на жителів Донбасу. Селидово регулярно страждає від ударів Російської Федерації. Це саме напрямок на Покровськ. І саме в цьому, на цьому плацдармі вони намагаються нищити весь тил. Але б'ють по цивільній інфраструктурі. Завжди влучають в багатоповерхівки. Це класичний підхід окупантів. Нищать просто таки інфраструктуру і вбивають українців. Щодо атак по території Російської Федерації. Резервуари з паливом горять у станиці Ленінградській Краснодарського краю після атаки безпілотними літальними апаратами. Є в нас відео з місця пожежі, ви прекрасно бачите ці кадри. Це горить нафтобаза «Лукойла» у станиці також станиці Павловській, також Краснодарського краю. Тобто два НПЗ розтрощені і дуже добре горять. Ми прекрасно знаємо, як вони горять і як їх важко локалізувати і ліквідувати пожежу, тому що це мастильні паливомастильні матеріали. У Міноборони Російської Федерації відзначили, що про знищення протягом ночі 7 дронів на територію Курської області та одного безпілотного літального апарату на територію Білоруської області. А от бачимо, чомусь вони над Краснодарським краєм мовчать. До речі, бумеранг прилетів до росіян, тому що у Ростові та області графік вимкнення електрики. Як повідомили в тамтешньому так званому Доненерго, обмеження введено з 5 липня через перевантаження в електричних мережах високої напруги. У зв'язку з цим частково знеструмлено споживачів міста Ростов-на-Дону, Батайськ, Таганрог, кілька районів, селищ і сільських поселень. Як надовго триватиме ростовський блекаут, не уточняють. Нагадаю вам, що 5 липня о 3-й ночі кілька дронів здійснили атаку на адміністративний центр Ростовської області Ростов-на-Дону. Губернатор області Василій Голубєв заявив, що російське ППО нібито збило кілька повітряних цілей в районі міста. Натомість місцеві мешканці повідомили про кілька вибухів у місті та заявили про пожежу, яка нібито сталася через падіння уламків від БПЛА. Очевидці заявили про ураження місцевої нафтобази. Згодом стало відомо про ураження місцевої теплоелектростанції. А цей от Василій Голубєв заявив, що російська протиповітряна оборона начебто збила 10 безпілотників. За попередньою інформацією влади, постраждалих внаслідок атаки немає. В місті нібито горить ландшафт. Ну, от самі росіяни ниють, тому що от їхній уряд був змушений звернутися до своїх військових після, за їхніми словами, наймасштабнішої атаки безпілотниками Збройних сил України на НПЗ Росії. Так, про кремлівські ресурси пишуть, що в ніч час із четверга на п'ятницю безпілотники Збройних сил України завдали удару по філії Новошахтинського НПЗ у місті Ростов-на-Дону. Це була наймасштабніша атака за весь час так званої спецоперації. Унаслідок атаки дронів в Ростові було пошкоджено щонайменше 2 НПЗ. При цьому пропагандисти відмовилися озвучувати, які саме. Але в матеріалі зазначається, що в цей час їхнє джерело з уряду РФ розповіло. Ми не один раз зверталися до військових, аби вони закрили систему ППО всі нафтопереробні заводи у Росії. Вони відповідають, що все захищено тепер максимально. Але в підсумку ми спостерігаємо, як Збройні Сили України здійснили атаку на найважливіше для економіки підприємство, кажуть вони. Скільки все це триватиме? Невже доти, доки нам не переб'ють усю нафту? Отак вони кричать. До речі, також у Воронежі в п'ятницю озброєний невідомий скоїв напад на один з об'єктів Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Загинув один із
співробітників відомства. Нападника затримали. Першим про напад повідомив тамтешній місцевий телеграм-канал. Він написав, що атаці піддалися будівля міського управління ФСБ. Потім інший їхній телеграм-канал, що йдеться мова про не про головну будівлю, а про один із корпусів ФСБ, що належить саме цій структурі. Але підсумок один – ФСБ атаковано саме росіянами. Що може бути краще, коли павуки в банці нищать самі себе? Ну, якщо далі будемо рухатися, то хочу вам розповісти, що наше море, про те, що я вам казав, так, і про те, що відбувається в Чорному морі, як нищаться кораблі Російської Федерації, про це сказав командувач військово-морських сил Збройних сил України, віце-адмірал Олексій Неїж. Папа. Так от, 5 російських кораблів ліквідовано завдяки дистанційному мінуванню. При цьому сказав Неїж Папа, що загалом було знищено 27 кораблів Російської Федерації, починаючи з 24 лютого 2022 року. При цьому 5 із них вдалося знищити за допомогою мін, які морські безпілотники розмістили біля Севастопольської бухти. Нагадаю вам, що наші беки працюють просто феноменально, їм дивуються західні наші партнери і переймають досвід, тому що безпілотні надводні дрони можуть і бити тараном, і дистанційно мінувати, і також мають вже зенітні комплекси на своєму борту, таким чином можуть вражати і повітряні цілі. Багатофункціональність наших беків просто таки феноменальна. 168 впливових демократів закликала Байдена знятися з виборів. Про це повідомляє видання Washington Post. Серед підписантів листа – мільярдери, науковці та інші відомі особи. Президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена закликали знятися з виборів і поступитися місцем іншому представнику демократичної партії. Відповідний лист йому надіслала група донорів його передвиборчої кампанії, громадських лідерів і відомих підприємців, пише Washington Post. Цитуємо. «Ми з повагою закликаємо вас відмовитися від своєї кандидатури на переобрання заради нашої демократії та майбутнього нашої нації», йдеться у листі, який підписало, нагадаю, 168 впливових представників Демпартії та її прихильників. Лист був доставлений кільком радникам Білого Дому, сказала особа, знайома з цими зусиллями, яка говорила на умовах анонімності. Серед підписантів – невістка мільярдерка-засновника Walmart Крісті Уолтон, інвестор-мільярдер Майкл Новоград, це колишній керівник Google Нін Мостерберг-Тан, професор Гарвардської школи права Лоуренс Лесінг, колишній міністр армії Луїс Калдера та інші. От що вони кажуть? Ми активно говорили про загрози, які створює другий термін Дональда Трампа. Ризики для Америки є серйозними. Глобальна та внутрішня нестабільність, відмова від наших союзників, клановий капіталізм, політична помста та подальша ерозія прав жінок та інших груп, йдеться у листі. Підписанти закликали Байдена передати факел, наслідуючи приклад першого президента Сполучених Штатів Джорджа Вашингтона, який вирішив не балотуватися на третій президентський строк і тим самим заклав традицію обирати президентів лише на 2 строки. Більше того, хочу вам сказати, що наслідниця імперії Волта Дісней, ви прекрасно знаєте мультфільми і стрічки цього бренду, вона також закликала, що треба кандидата від демократів змінити. Тобто в серпні офіційно буде висування кандидата від демократичної партії, в липні мають оголосити республіканці, що таки, напевно, Дональд Трамп іде, але от закликають, в тому числі і представниця Діснея, аби змінити. Нагадаю вам, що Дісней також є одним із донорів демократів у Сполучених Штатах Америки. До речі, нагадаю вам про прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який був в Києві 2 липня, який 5 липня відвідав Москву, і він трішки Орбан цей прозрів. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан розповів, що після поїздки до Москви та Києва зрозумів, що позиції обох сторін стосовно розв'язаної Російською Федерацією загарбницької війни, цитуємо, є дуже далекими. Про це лідер Угорщини сказав на прес-конференції з кремлівським правителем Владимиром Путіним у Москві. Угорський прем'єр сказав, що ця зустріч з Путіним є особливою, оскільки відбулась під час війни. За останні 2,5 роки ми зрозуміли, що ми не можемо досягнути
досягти миру без діалогу та дипломатичних каналів, сказав він. За словами Орбана, Угорщина – одна з небагатьох, хто може говорити з обома сторонами війни, яку розв'язала Російська Федерація. І саме тому він був у Києві, і саме тому він зараз у Москві. Цитуємо Орбана. Я відчув, що позиції дуже далекі одна від одного, що потрібно зробити багато кроків для встановлення миру. Але перший важливий крок до діалогу вже зроблено, додав угорський прем'єр. До речі, послідувала реакція вже на слова Орбана в Угорщині. Посол Сполучених Штатів Америки в Угорщині Девід Пресман заявив, що угорський прем'єр Віктор Орбан не може вважати себе миротворцем, поки не вимагатиме від правителя Російської Федерації Владимира Путіна припинення війни на умовах, що поважають суверенітет і територіальну цілісність України. Престон про це написав у себе в соцмережі X. Цитуємо. Лідер Угорщини вирішив стати на бік людини, чиї сили несуть відповідальність за злочини проти людяності в Україні і є єдиним серед наших членів Альянсу. У той час, як Росія завдає ударів по українському цивільному населенню, Угорщина благає про бізнес-угоди. Зараз, за його словами, цей допис може стосуватися і нинішньої зустрічі Орбана з Путіним, а також 9 візитів до Російської Федерації угорського міністра закордонних справ Петера Сіярто. Йдеться не про мир, а про вигоду. І це величезна шкода для угорців і відносин Угорщини з її союзниками. Поки Орбан не наполягатиме на тому, що Путін припинив свою жорстоку війну в Україні, який поважає суверенітет і територіальну цілісність України, він не є миротворцем, написав посол Сполучених Штатів Америки. МЗС України також відреагувало на цей візит, що тільки Україні, лише Україні вирішувати, що робити в цій окупаційній війні проти Росії. От таке от коротке резюмування цих от вояжів Орбана і взагалі або нерозуміння, або прекрасне розуміння, що відбувається, і роботи лише над своїми вигодою. Нагадаю вам, що Угорщина наряду із Болгарією, із Австрією, ну, але ми говоримо про Угорщину, це та країна, яка продовжує купувати газ в Владіміра Путіна. Можливо, саме тому він розповідає, що він хоче говорити з Путіним, аби встановити якийсь мир. Але нагадаю вам ще, Орбан сказав, що я поговорив з Києвом, я поговорив в Москві з диктатором, сторони далекі від порозуміння. Ну, це можна було і без візиту до Москви Орбану зрозуміти. Що відбувається на півдні нашої країни? Хочу вам сказати, що Нова Каховка, Херсонська область, було прекрасно вражено командний пункт 66-ї бригади Російської Федерації. Є в нас кадри, влучання, ось все згоріло дотла. Ця от 66-та бригада, вона базується в місті Ставрополь. Військова частина 41-6-2-0. У Новій Каховці Херсонської області оператори комбінованим ударом шістьома безпілотниками вдарили по командному пункту окупантів. Заявлено, що знищено радіостанцію Р-412 і станцію електроживлення Е-351. Також повідомляють про 200-х та 300-х серед окупантів.